Привіт, друзі! Перш ніж я поділюсь важливими новинами з Нідерландів, я хочу повідомити вам, що відтепер всі бажаючі поїхати на роботу в Нідерланди зможуть мати чесний та перевірений варіант праці. Наша компанія підписала договори із багатьма фермерами та компаніями, що вирощують різну агропродукцію, таку як паприка, спаржа та лохіна. Але відразу хочу попередити, робота дуже важка, точніше вона така ж сама, як і в Польщі на теплицях чи на таких самих полях, але із значно більшою ставкою, а саме 11,5 євро на годину. Якщо ви зараз в Польщі і працюєте на такій роботі, або маєте досвід і хочете змінити свою роботу та заробити, перейдіть за посиланням під відео та залиште свій номер телефону. А наші спеціалісти вас детально проконсультують. А тепер до новин з Нідерландів. Останнім часом українці все частіше емігрують в Нідерланди. А в цій країні працевлаштованих біженців з України планують зобов'язати сплачувати особистий внесок у розмірі 350 євро. Отож, друзі, в Нідерландах зобов'яжуть працевлаштованих біженців з України сплачувати особистий внесок. Такі платежі складатимуться зі 105 євро за воду, газ та електроенергію і 242 євро для тих людей, які не отримують гроші на харчування за місцем проживання. Державний секретар Нідерландів Ерік Вандербург, який йде у відставку, написав Палаті представників, що він обирає просту і зрозумілу модель, оскільки вважає, що впроваджувати правила потрібно якомога справедливіше. Раніше він також заявляв, що українці повинні мати змогу скорочувати витрати, якщо мають роботу. За даними видання, в Нідерландах досить широко поширена думка про те, що українці-біженці, які працюють в країні, не повинні отримувати великої фінансової підтримки. Минулого тижня дебати також торкнулися питання про те, чи повинні працевлаштовані українці також почати платити за оренду житла. Однак Вандербург запропонував спочатку розглянути, чи можна стягувати орендну плату за гнучке житло та випробувати таку можливість. Крім того, обов'язок українців бути застрахованими через закон про медичне страхування не буде запроваджено. 29 лютого депутати Нідерландів заявили, що українці-біженці, які проживають в країні, повинні платити більше за житло та харчування. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.